Онлайн-аукціон з приватизації цілісного майнового комплексу «Одеса-Вінпром» приніс результат. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив керівник регіональної філії Фонду держмайна України Олександр Славський. Участь у торгах взяли 12 учасників. Стартова ціна об'єкта зросла у 3,5 рази. Товариство з обмеженою відповідальністю «Капло-7» придбало комплекс за 234 мільйони 900 тисяч гривень. Проте процедуру ще не завершено. Переможець має 10 днів, щоб підписати протокол аукціону, в якому задокументовано результати аукціону. Протягом цього часу фонд перевірить, чи відповідає володар онлайн-перегонів вимогам закону. У потенційного покупця має бути повністю розкрито структуру власності, відсутність реєстрації в офшорних зонах, а також будь-яких зв'язків із державою-агресором. Обов'язковими умовами угоди з переможцем є збереження профілю діяльності «Одеса-Вінпрому», тобто виробництво виноградних вин, та соціальні гарантії працівникам протягом 3 років. Також переможець зобов'язаний укласти охоронний договір, за яким зобов'язується виконувати умови нагляду за пам'яткою архітектури. Невиконання цих узгоджень веде до розірвання договору купівлі-продажу.